Ясно. Про енергетику. Вітаю. Щоб зрозуміти, як працює енергосистема України, для початку варто розібратись, які існують джерела генерації електроенергії. Основним джерелом електроенергії та найбільш стабільним для України є атомні електростанції. Вони працюють на ядерному паливі. Атомні станції виробляють значні обсяги електроенергії, яка є відносно дешевою. Частка атомної енергетики в загальній енергосистемі становить понад 60%. За минулий рік, на жаль, ця цифра дещо зменшила. Це пов'язано з тим, що Запорізька електростанція, яка є найбільшою в Україні і у всій Європі, опинилась під контролем окупантів. Близько 30% в енергосистемі припадає на теплові електростанції. Для їх роботи необхідні вугілля, газ або мазут. Електроенергія, вироблена ТЕЦ, є дорожчою, ніж вироблена атомними станціями. Гідроелектростанції та інші альтернативні джерела, сонце і вітер, займають решту – 10%. Це найбільш екологічні види електроенергії, але найменш прогнозовані. Генерація тут залежить від природних факторів, особливо якщо мова йде про сонце. Та за останні роки саме альтернативна енергетика збільшила свою частку в загальній енергосистемі від 1-2% до 7%. Найбільша кількість сонячних електростанцій нині розташована на півдні України, але ці території теж є частково окупованими, тому деякі станції тимчасово відключені від загальної енергосистеми. Основне, що потрібно знати про електроенергію, вироблення в конкретний момент часу повинно дорівнювати споживанню або навпаки. Саме в цьому основна відмінність електроенергії від інших ресурсів, адже, наприклад, водний ресурс можна накопичувати. Всі види генерації поділяються на два типи – базові та балансуючі. Для України базова електроенергія – атомна. Завдяки цьому джерелу система має постійне навантаження. Але споживання електроенергії протягом дня змінюється. Існують, наприклад, ранкові та вечірні години пікового навантаження. Це час, коли ми вранці збираємось на роботу, а потім ввечері повертаємось додому. Найменше споживання електроенергії уночі. Щоб за потреби збалансувати систему, використовують інші види генерації – теплову, гідро, альтернативну. Під час аварій енергетики намагаються оперативно підлаштуватись і за допомогою різних видів генерації зберегти баланс в енергосистемі. Але як вироблена електроенергія потрапляє до наших з вами домівок чи підприємств? Важливо розуміти, що вироблена електроенергія на станціях має високу напругу – до 750 кВт. Спочатку вона рухається через магістральні лінії електропередач, де її напруга знижується до 330 кВт. Потім до регіональних, де відбувається ще одне пониження до 110 кВт. І так далі, аж до кінцевого споживача, нас з вами. Таким чином, кожен споживач отримує необхідну напругу у своїх мережах. Великі підприємства отримують 110 кВт, де вже за допомогою власних трансформаторів знижують до необхідного вольтажу. Менші підприємства – 35 кВт, житлові масиви чи райони – 10 кВт. Після цього напруга розподіляється між будинками і ми отримуємо у своїх розетках 220 вольт. Із жовтня енергосистему час від часу обстрілює Росія. Під час атак іноді ставалося відключення електроенергії. Проблеми могли виникати через пошкоджену станцію або частіше це було питання якоїсь однієї ланки мережі. Наприклад, київська підстанція отримує електроенергію напругою 750 кВт. Понижає до 330 кВт і далі розподіляє по області та по Києву. Саме такі підстанції, як правило, і були цілями ворога. І коли вони пошкоджувались і не могли передавати необхідну кількість електроенергії, кияни залишались без світла. Через те енергетикам доводилось шукати або створювати інші шляхи, якими можна повернути світло киянам. Саме тому, коли пошкоджені підстанції, часу на відновлення електропостачання енергетикам необхідно більше. Тож тепер ви знаєте, що потрібно для того, щоб у вас вдома була електроенергія. Ясно. Про енергетику.